2020 році загальноосвітні санаторні школи-інтернати мають припинити набір учнів перших-дев'ятих класів та протягом одного року змінити тип закладів. Освітяни опановували роботу з новими цифровими лабораторіями для навчальних класів. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гресь. Із санаторних шкіл-інтернатів у ліцеї. У 2020 році загальноосвітні санаторні школи-інтернати мають припинити набір учнів перших-дев'ятих класів та протягом одного року змінити тип закладів. Таке рішення 16 січня прийняла Верховна Рада, проголосувавши за закон про повну загальну середню освіту. Документ ще не підписаний головою Верховної Ради Дмитром Разумковим та президентом України Володимиром Зеленським. У Мішково-Погорілівській санаторній школі-інтернаті навчаються діти з малими та затухаючими формами туберкульозу. Таких тут 348. Працює лікар-педіатр та 7 медичних сестер. Навчальні процеси забезпечують 53 вчителя та вихователя. У Наталії Девіченської 5 дітей, 4 вихованці цієї школи. Мені допомогти нікому. У мене тільки надія на цей інтернат. Хоча б, щоб до повноліття вони довчилися. Дочка Наталії Девіченської, Яна, розповідає, коли навчалася у звичайній загальноосвітній школі, її там ображали. У моїй школі, там, де я вчусь, мене там не кожен, зі мною там майже ніхто не дружить, і там не цікаво, там немає гуртків. Могли там обзивати, мені там не подобається. Я б хотіла тут залишитися і навчатися, але якщо закриється школу, я не знаю, що буду робити. Сергій Бікошин сам виховує 4 дітей. 2 навчаються в цій школі. 1 вересня чоловік планував влаштувати до школи 7-річного сина. Чим правительство наше думає, я не знаю. Чим уряд наш думає, я не знаю. Добре, якщо б ми говорили про звичайні інтернати. А так уявіть, діти з хворобами потрапляють в прості школи. Що буде тоді? Де шукати тоді допомоги? Людмила Яковлєва, 38 років, працює вчителькою молодших класів в Мішково-Погорілівській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті. У 2020 році випускатиме 4 клас. 1 вересня має набирати першокласників. Говорить, якщо закон вступить в дію, її посаду скоротять. Ми настроїлися, і ось таке жах, розумієте? Ми залишилися без роботи, на той рік не набирають перший клас. Тобто треба десь іти шукати роботу. А йти куди? Якщо я пропрацювала все життя, на трудовій книжці запис прийшла в школу і хотіла вже допрацювати до пенсії. Заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої Мішково-Погорілівської санаторної школи-інтернату Віктор Гінкул говорить, якщо їхню школу закриють, то є загроза поширення туберкульозу в загальноосвітніх навчальних закладах Миколаївщини. Тобто те, з чим ми боролися, ми сьогодні, скажімо так, спричиняємо самі ті умови, за яких туберкульоз буде поширюватися в загальноосвітніх навчальних закладах. Тобто ми можемо повернутися до епідеміологічної ситуації, яка колись в 95-му році була в Україні. Внесення змін у закон про загальну середню освіту щодо ліквідації шкіл санаторного типу не сприятиме тому, щоб у нас поширювався туберкульоз в Україні. Про це нам повідомили Міністерство охорони здоров'я. Тому що діти, які є, може бути небезпека зараження, вони перебувають на активному лікуванні в установах лікування. Ще одна школа, яку планують трансформувати в ліцей – Миколаївська загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 4. Тут навчаються та оздоровлюються 584 дитини зі сколіозом. Ірина Борисова, мама учениці, говорить, в звичайній школі підтримувати здоров'я дитини буде важко. Як мама, я просто розумію, що мені буде досить важко зараз і моїй дитині буде важко, тому що навантаження зміниться, режим роботи дитини зміниться. І звичайно, що це якраз у такому підлітковому віці, коли дитина починає рости активно, м'язи і корсет не встигають, і ми навпаки можемо отримати ще більше погіршення стану сколіозу. 10-річна Поліна Борисова говорить, в іншій школі навчатися не хоче. Тут є такі уроки, як ЛФК і плавання. ЛФК і плавання дуже допомагає вилічити сколіоз, спину, щоб тримати рівно. Мені тут дуже подобається, я вже звикла. Мені не хочеться нікуди йти. В школі працює 2 педіатра, лікар-ортопед, 4 масажиста, медсестри і санітари. Коли закон вступить в дію, медичних працівників школи скоротять, а діти не матимуть цілодобового медичного нагляду, говорить лікарка-педіатр Наталя Дембіцька.
Починаючи з першого класу, ці дітки отримують весь комплекс лікування сколіозу. Це консервативний метод. Я, наприклад, педіатр і знаю ось цю специфіку. 30 років вже попрацювала в цьому інтернаті. Нічого схожого, я так розумію, не буде, якщо наш інтернат закривають. Значить, ми залишаємось просто без роботи. Скоротять і вчителів, говорить директорка загальноосвітньої Миколаївської санаторної школи-інтернату номер 4 Анжела Гуріна. 140 чоловік персоналу взагалі, із них 70 – це вчителі, половина – це вчителі. Ну, якщо ми перетворюємося в ліцей, то десь 70% вчителів у нас піде на скорочення. А якщо треба, щоб педагогічний персонал був перепідготовлений, то ми будемо говорити про те, щоб органи місцевої влади вжили заходів для перепідготовки фахівців. Можливо, частина людей, які там є фахівці, спеціальні педагоги, вони можуть бути працевлаштовані в закладах загальної середньої освіти, де в нас розвивається інклюзія і нам таких фахівців не вистачає. Генеральна директорка департаменту інклюзивної та позашкільної освіти Міністерства освіти і науки України Валентина Хіврич каже, санаторні школи і інтернати закривають, тому що вони не відповідають сьогоднішнім протоколам лікування. Тому що дитина там перебуває довготривалий час, а європейські стандарти передбачають, що дитина надовго не повинна відриватися від сім'ї, бути в сім'ї, отримувати лікування наближено до місця проживання. Діти, які потребують більш довготривалого лікування і не мали таких, знаєте, недовго відривалися від школи, на сьогодні вже навіть організовано лікарняні школи, які, в яких можуть діти навчатися, перебуваючи на довготривалому лікуванні. Ми сьогодні маємо можливість, щоб дитина і батьки для неї могли вибирати різні форми здобуття освіти, поєднувати їх. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У Миколаєві на базі першої української гімназії імені Миколи Аркаса відбувся семінар-практикум, під час якого освітяни опановували роботу з новими цифровими лабораторіями для навчальних класів. В аудиторії 18 вчителів з різних шкіл міста та області. Це викладачі біології, хімії та фізики. Сьогодні ми приїхали до Миколаєва з навчанням, регіональним навчанням вчителів з приводу оснащення нових предметних кабінетів. І у 2019 році Миколаїв та Миколаївська область отримали близько 16 новітніх кабінетів, це кабінети біології та фізики. Ми розкажемо вчителям, а що саме вони отримали у їх нових класах, що саме новітнього у цих класах. І ми не будемо вчити вчителів навчати дітей, так вони це розуміють і знають самі. Ми будемо саме інноваційну складову розкривати, тобто як працювати з цифровими навчальними комплексами, і ще поговоримо про освітні тренди і що нас чекає в освіті у найближчому майбутньому. На столах лабораторні кейси – це одна з складових предметних кабінетів. Перед нами ми стоїмо набір цифрових вимірювальних комплексів «Ейнштейн», який включає в себе датчики для проведення лабораторних та практичних робіт з біології, хімії та фізики. Тут ми перед собою бачимо датчики вимірювання артеріального тиску, спірометр, ЕКГ, провідності, термопару, датчик вимірювання рівня гучності, pH-метр, датчик вимірювання температури поверхні та просто температури. Таку цифрову лабораторію та інше оснащення отримали у першій українській гімназії імені Миколи Аркаса. Але в навчальному процесі новинки ще не застосовували. Ми отримали централізовано комплекси з біології і хімії. Планується в перспективі, що в нашому закладі буде профільна старша школа, і тому ми зацікавлені в цьому. І крім гуманітарного профілю, у нас може бути в перспективі і природничий профіль. І тому для нас дуже доцільно опанувати цими новими інноваційними засобами навчання, для того, щоб проводити освітній процес. Основна мета впровадження таких лабораторій – це оцифрування результатів дослідів і вимірювань.
Вчитель фізики Сергій Вадубський викладає в Доманівській загальноосвітній школі номер 2. Розповідає, з принципами роботи цифрової лабораторії ознайомився сьогодні. Дітям, я думаю, проще, тому що вони вже більш звикли до таких цифрових технологій. Ну, ми ще теж не дуже старі, то я думаю, нормально будемо переходити. Для дітей це дуже сильно цікаво, тому що воно унаочує саме навчання. Сьогодні можна показати, нам сьогодні багато говорили, саме те, що ми не можемо потрогати, пощупати, але можемо його візуалізувати. Показати саме те, що по-новому, по-сучасному. Після загальної лекції від представників розробника лабораторій, учасників семінару розбили на профільні групи, у складі яких вони продовжили вивчати можливості нової техніки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Передостання команда протичинного чемпіона України. Завтра в рамках регулярного сезону Суперліги «Перімач» муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» гратиме на виїзді проти Южницького «Хіміка». Суперники зіграють між собою втретє у сезоні. 2 листопада у Южному відбувся перший матч між командами. Тоді господарі паркету перемогли з рахунком 77-65. У тій грі виділявся американський баскетболіст Хіміка Льюіс Маркел Саліван, який назбирав 20 очок та зробив 13 підбирань, володінням м'ячем після невдалого кутка з гри або зі штрафного. 22 грудня команди зустрілися у Миколаєві. У тій грі найбільш результативним гравцем став американський баскетболіст Корабелів Квентін Петерсон. 28 очок, 8 підбирань, володінням м'ячем після невдалого кутка з гри або зі штрафного, 2 результативні передачі. Втім, цього не вистачило для перемоги миколаївцям – 72-74. У 2020 році миколаївці мають 1 перемогу у 6 іграх, чинні чемпіони мають 3 перемоги у 7 іграх. У турнірній таблиці Миколаїв 8-й – 6 перемог і 14 поразок. Чинний чемпіон Хімік посідає 3 місце – 12 перемог і 9 поразок. Гра відбудеться у Южницькому фізкультурно-спортивному комплексі «Олімп». Старт о 18:00. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!